Внаслідок ракетного обстрілу виникла аварійна зупинка на блоку номер 2. Зафіксовано початок промислової аварії з переходом до аварії на майданчику. Таку легенду для навчання отримали усі служби цивільного захисту Рівненщини, відпрацьовують алгоритм дій у разі радіаційної небезпеки через аварію на АЕС. Ми передбачаємо техногенну катастрофу в зв'язку з військовою агресією. І ми розуміємо, що крім техногенної катастрофи може йти військовий наступ. Куди понесе радіаційну хмару, відстежують працівники атомки. Усе, кажуть, залежить від вітру. У зоні ураження, за сценарієм цих навчань, місто-супутник станції та ще декілька сіл у двох областях. Вказали чітко, в яких населених пунктах необхідно буде проводити евакуацію. Під евакуацію попадає всього 7 населених пунктів. Всього з зони спостереження потрібно буде евакуювати 48 тисяч чоловік. І то частина – це 3 населених пункти із Волині. У громаді оголошують евакуацію, до визначених пунктів збору поспішають люди. Документи всі взяли? Хто не взяв документи, повертаємося додому. Усіх реєструють, видають евакуаційні листки та захисні маски. Оскільки ситуація в країні, особливо в зоні радіаційної небезпеки, так як ми живемо, тут такі навчання є досить актуальними та потрібними для того, щоб мешканці нашої громади знали, як себе поводити. У випадку реальної аварії у місті влада має розгорнути за 20 пунктів для евакуації. Там видаватимуть людям все необхідне. У нас вже на початку повномасштабного вторгнення всі сімейні лікарі роздали всім жителям району каліюдит. Крім того, на кожному збірному пункті буде передбачено запаси, і в людей, які не буде з собою препаратів, будуть додавати. У всіх місцях збору ми забезпечуємо їх питною водою, людей з питною водою, працюють кімнати матері і дитини, забезпечують всі санітарні вимоги для підтримки населення при очікуванні до самої евакуації. На вулиці на людей чекають автобуси, які вивезуть усіх у безпечні місця. А це вже так звана безпечна зона. На всіх, хто виїжджає із забрудненої території, чекають медики та рятувальники. Тут розгорнули дозиметричні пости, вимірюють ступінь опромінення, потерпілим надають медичну допомогу. Усі транспортні засоби дезінфікують. Під час цих навчань змоделювали усі можливі загрози, які можуть виникнути, якщо ворог зазіхне на атомку. Адже тоді найважливіше, щоб всі служби діяли як один механізм, де кожен знає своє завдання. Ми сформуємо повний перелік покращень, які маємо зробити, від таких простих речей, як де ми будемо заправляти автобуси, які водії будуть залучені до евакуації, як ми будемо змінювати особовий склад ДСНС, Нацгвардії, тих самих водіїв, як ми будемо забезпечити евакуйованих людей одягом. Рівненщина потрапляє в небезпечну зону впливу двох атомних електростанцій. Тому такі навчання в регіоні проводитимуть і надалі, аби сформувати надійні алгоритми порятунку людей, зважаючи на воєнні дії. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».